Дня. Дуже приємно всіх сьогодні вітати. Дійсно, сьогоднішнє свято відбувається в особливих умовах, в умовах воєнного стану, в умовах несправедливої війни, агресивної війни. І дійсно, основний тягар протидії агресору на сьогодні, він, на жаль, на нашій молоді, тому що переважно наші захисники – це найбільш активні молоді люди. І чоловіки, і жінки, майже 20% в Збройних силах України – це наші жінки, які також виконують свій обов'язок. І дійсно, сьогодні така чудова нагода сказати їм, перш за все, велику вдячність, тому що те, що ми сьогодні можемо знаходитись в цих умовах, в цьому прекрасному університеті, це, перш за все, завдяки їх зусиллям, завдяки їх подвигу і їх відданості державі. Тому я думаю, що це свято і ця війна, вона трошки, ну, скажімо, змінить уяву в суспільстві про нашу молодь.